провал туристичного сезону в Криму росіяни, очевидь, вирішили надолужити так званих ОРДЛО. Заманювати туди будуть шахтами. Частий гість бойовиків, депутат правлячої «Єдиної Росії» Йосип Кобзон готує у Держдумі виставку під назвою «Індустріальна спадщина Донбасу». Це презентація проекту створення там, цитую, постіндустріального ландшафтного рекреаційного заповідника. Кобзон хоче на території, де орудують російські терористи, зробити туристичну зону, перетворити шахти на музей.